430 тисяч італійських щеп висадили у Трибухівцях цієї весни. Усі вони прижились та вже плодоносять. На кожному дереві від 3 до 10 яблук. Технологи кажуть, що український саджанець у перший рік такого урожаю не дає. Поки що в Україні якість саджанців, будемо так м'яко казати, слабенька. І такої кількості ми не можемо набрати. 300-400 тисяч в рік саджанців не можуть забезпечити українські розсадники якісного, безвірусного матеріалу посадкового. Зараз у саду ростуть груші, сливи та яблука, із ягід малина. Вже восени перелік планують розширити, збільшивши площу саду до 250 гектарів. Зараз тут ростуть яблуні сортів Гала та Голден Делішес, ті, які найбільш популярні на ринку. Розширивши асортимент, господарі планують переробляти їх та вийти на міжнародний ринок. Звичайно, треба наситити наш ринок, але основна наша мета – це російський ринок, який на сьогоднішній день є надзвичайно потужний. І не тільки російський, я думаю, що ми будемо яблука возити в Іспанію, в Італію, і цілий Євросоюз. Українське яблуко повинно бути набагато кращим, чим, скажімо, іспанське яблуко чи італійське яблуко. Зараз за молодими деревами доглядає більше 100 фахівців щоденно. За 3 роки тут має рости 2000 гектарів саду, а робочими місцями планують забезпечити від 600 до 5 тисяч працівників. Сад у Трибухівцях наразі найбільший на Тернопільщині. Проте, запевняють садівники, ненадовго. Багато підприємств будуть садити потужні садки в межах 500-600 тисяч гектарів.